добре нам прийдуть. То приватний прогулок, буде приватний. Потім білого віночка, там офіційно з вечері, з усіма. This is the town, one of the key regions where they had the high-income. So some of the IDPs originally came to Ірпінь from the Ukrainian part of Donbas. І скажіть, що у вас написано на сорочці? Поясніть прем'єр-міністру. Good evening, you from Ukraine. Thank you. Доброго вечора. Good evening, we are from Ukraine. That's what it reads. Загалом наші лікарі і війну під час даже окупації працювали тут і рятували. Багатоповерхові будинки тут рядом. Вийти. I would like you to see something. Саша, ваше прізвище яке? Маркушин Олександр. Маркушин. Дуже рада з вами поговорити. Ми дуже горді вас.